Через потужні зливи у В'єтнамі у місті Нячанг стався зсув ґрунту. Унаслідок інциденту загинуло щонайменше 12 осіб. Серед потерпілих є діти. Трагедія відбулася в 4 районах міста. Рятувальні роботи тривають, але ситуація ускладнюється через затоплені вулиці. До пошуків залучили військових та поліцію. Наразі тайфун Тораджа, який і викликав повені, послабшав та змістився на північний схід від міста Нячанга. Швидкість вітру в епіцентрі тайфуну сягає до 60 км/год.